Всім привіт! Продовжую виготовлення шолому Урукхая, стилізованого та адаптованого для повноконтактних боїв. Ось зараз він стоїть у мене на манекені, і зараз почнеться найскладніше. У мене на черзі виготовлення нижньої щелепи. І її треба зробити анатомічною. Тобто в цьому місці повинна бути нижня губа, нижня щелепа та ікла. І ще мене трошки турбує, що прямо зараз у нього вигляд трошки на Дарта Вейдера схожий. І це мені треба виправити, тому що він не повинен мати ніяких асоціацій, крім асоціацій з Урукхаями. Ось ці частини мали в оригінальному Володарі Кілець ось такі довгі ікла, але вони травмонебезпечні і в бугурти з таким не можна. Тому я зробив такими якби підрізаними, але у мене в планах виготовити накладні зйомні такі леза, два ножа, які якраз будуть продовжуватися і завершувати образ цього шолому, щоб все було дуже чітко. Ось це потилиця. Не вистачає зараз ще гребня. Гребінь теж буде, він буде теж зйомний, як я і десь вже казав. А зараз треба навчитися робити анатомічну щелепу Урукхая. Як бачите, я вже трішечки намітив підборіддя, оці дві виступаючі кістки. Треба зараз дещо допрацювати і починати формувати губу. Трошки мене турбує передній ракурс, він мені зараз не подобається, щось буду робити з цим. Можливо, ці ікла трошечки вверх підніму і ще сильніше розверну в цьому місці. І ще хочу додати отут ребра на деяких, ось тут в цьому місці. На деяких прикладах, здається, і в фільмі є, що є центральне ребро і ще таке бокове. І воно теж мені подобається поки що ця ідея. Ще думаю про це. У мене немає освіти художника, і мені даються дуже складно такі речі по типу якоїсь анатомії, треба якось вимальовувати. Але чим більше я це роблю, тим більше щось, здається, виходить. Я для початку, бачите, ось так накидав собі щось подібне до такого злобного рота з іклами. І тут ось так граюся. Видивляюсь, як воно і що воно. Це деталь, яка вже трішечки схожа на щось подібне до рота. Щоправда, заважає те, що тут зараз немає пройми. Тут це приблизно місце губ, я ще не знаю де точно, нижньої губи. І там будуть ікла виходити. І це трішечки збиває з пантелику. А це кістка щелепна. Вона повинна ось так пройти. І це скула. Це скула називається, здається, да, нижня частинка, щоб була така явно випираюча частина. А з цієї сторони у мене тут деякі несиметричність. Бачите, тут красиво вийшло, тут вийшло нерівно, тому зараз буду виправляти. Отакі виправляння і довгі роботи, це теж я не фільмую для основного відео, тому що, як я і розказував у минулому, займає багато часу, а реально якоїсь зміни майже не відбувається, тому нема сенсу. Плюс іноді бувають такі творчі пошуки: вище губу, нижче губу, так, чи треба ширше, чи треба вуще. Це все залишається поза кадром. Але це якраз основна важка частина роботи, без якої з першого разу не відбувається одразу гарної форми. Її треба ще трошки познаходити. Хоча хочу зазначити те, що я оце вишукую форму. Це якраз дається в знаки те, що я не являюся професійним скульптором або художником, і це мені дуже заважає. Але над цим можна працювати. І як бачимо, чим більше роблю якихось щелеп, тим більше ці щелепи у мене виходять. І тим краще. Ура! У нас тепер є зубки. Можна робити гусь.
Трішки намучився. У мене щось не виходило зробити оці губи, анатомічним і таким, щоб воно було реально схоже на ніби хтось щериться, шкіриться. Ну, коротше, на морду Урукхая ще було більше схоже. Ну, зараз здається норм, причому є рухомість. Можливо, я залишу цей сегмент рухомим. Це, до речі, буде оправдано з точки зору практичності. Була у мене ідея також пустити ще ікла вниз. Але не знаю, чи захочу я робити його таким громістким. В принципі, так, я думаю, вже прикольно. Вже воно виглядає так, нібито злий Урукхай. Зараз вдягаємо. Тільки як вдіну, то не буду бачити взагалі нічого. Шолом ще без підшоломника. Так, ну що ж. Да, здається, норм. Бо я вже так, нібито в глухий кут зайшов, вже і гнув його, бив його. І воно мені не подобалося, ну вже вийшло. Роблю очну щілину, роблю оцей гребінь, і вже він буде досить узнаваємим. І ще, бачите, я вигнув по-іншому ці штучки, і тепер воно, здається, менше схоже на Дарта Вейдера, і більше вже таке урукхайське. Урукхайський вигляд такий цікавий. От. Так що, робота рухається. От. Моя мати казала, що колись і я за свою свободу і підніму меча. Стану я відважно на кривавий шлях, будемо завзято ворогів рубати, ворогів рубати. My mother told me someday I would buy galley with a good horse, sail to distant shores, stand up in the broad, noble bark I steer, steady course to the haven, few many bowmen, Моя мати казала, що колись і я за свою свободу і підніму меча. Стану я відважно на кривавий шлях, будемо завзято ворогів рубати, ворогів рубати. Так, ну що ж, вийшли ось такі зубки. Так, кольчуги там видно не буде. Буде видно трошки, може, рот. Да і все. Да. Хочу залишити цю деталь рухливою, але при цьому, щоб був упор у корпус. Якби це додаткова фіксація шолому від фронтального удару. Виглядає ось так, досить цікаво, як по мені. Ще оце буде і буде досить впізнавано. Так, да. Здається, воно прикольне. Може так робити. Так, типу. Майже як професійний урукхай. Що ж, знімаємо. Фух. Ось така на мені кольчужка зараз. Кольчуги не буде тут, тут буде чисто підшоломник.
От, більшого тут і не треба. Так. Як бачимо, вже досить круто. Ну, мені подобається поки що. Ось він так може розкриватись, імітуючи такі ікла прикольні. Ось аж ось так. Із деталей, які тут будуть, ще не вистачає ось тут на потилиці ще додаткової пластини, бо в мене дуже сильно відкрите основання шиї. Ну, оця частина, там де шия починається, там закінчується корпусний обладунок і дуже важливо зберегти якісний захист в цьому місці, тому що коли ви трошки нахиляєте голову, у вас там піднімається край, і якщо залишити там дірку, це смертельно небезпечно. Тому за це треба думати дуже ретельно. Це вкрай небезпечно, якщо це бугурт, тобто багато, не один на один, а багато бійців, дозволяються удари в спину, це досить нормальна тактика, ви забігли в спину, ударили, тому що маєте перевагу. Ніхто церемонитись не буде. І тому якщо у вас там якраз відкрито, то в бугурт вам іти не можна. От. Ну, це все я зроблю, і воно буде функціонуючим. Єдине, що я хочу цю діру, бачите, тут вона буде досить велика, щось придумати з центральною фігньою. Бо сюди все буде проходити, всі удари, які можуть залетіти. Тому щось буду думати. Була в мене ідея залишити тут типу, ще 2 ікла зверху, щоб вони теж якби робили таку решітку, да, імпровізовану. Ось десь так, щоб було, ну не знаю. Можливо, щось там якийсь простий захист придумаю і все. Я задоволений тим, що він вже не має стільки ознак шолому Дарта Вейдера. От. Дуже допомагають оці якби, лінії, які роблять підкреслену таку скулу. Бачите, тут якби скула людини була би ось в цьому місці. І таке воно зле. Прикольно виходить. Ребристе. Ребра, до речі, дають більше жорсткості. Вони не тільки ось ці ребра як для красоти, а ще й для того, щоб менше м'ялося і краще тримало форму. Тобто шолом буде надміцний, тому що в нього будуть тут перехлести. І, до речі, якраз ці зони в бугуртах, в турнірах, це самі ті зони, куди прилітає частіше за все зброя супротивника. Зазвичай люди правші, б'ють правою, якщо фронтально ви б'єтесь, да, ви просто попадаєте сюди. І в цьому місці буде перехлест, який буде робити шолом ще міцнішим, тим більше, крім нахлесту, там буде електрозварювання, що ще посилить цю конструкцію. Тобто, реально конструкція супербугуртна. Не можу збагнути, чого досі у нас в бугуртах немає фентезі-обладунків. Ну і як завжди, в кінці відео треба виразити вдячність велику Збройним силам України. Тому що тільки завдяки ним я можу продовжувати своє улюблене заняття, робити кльові відоси на Ютубі. Тому регулярно пускаю гроші на волонтерство, як просто зароблені, а ті, що з Патреону, всі йдуть на волонтерство. Саме зараз вони йдуть на лікування знайомого пораненого бійця. От у нього серйозне поранення, тому ці гроші йдуть на лікування. І окрема подяка силам ППО, тому що вчора, сьогодні нас регулярно обстрілюють і дуже багато повітряних ракет було збито і вони не досягнули цілі. От. Тобто, як бачите, вночі чуємо вибухи, вранці прокидаємося і йдемо працювати. Так що ще раз подяка нашим Збройним силам, подяка патронам, подяка всім, хто допомагає, донатить або просто робить іншу поміч Україні і українцям. От. Всім пока!